Олег Ляшко, Радикальна партія. Я співавтор законопроекту, який дає можливість дітям, які живуть на прифронтових територіях, отримати освіту в вищих навчальних закладах України. Таких дітей на всій лінії фронту від Маріуполя до Авдіївки майже 7 тисяч. Вони сидять у підвалах і при каганці лампи, як у 43-му чи 41-му році, готують уроки. Там їм готують їсти і там вони живуть. Тому що щодня над їхніми головами літають російські гради, російські снаряди і російські міни. І сьогодні ці діти, на жаль, обділені увагою держави. І саме тому я разом із своїми колегами виступив за прийняття і підготовку відповідного законопроекту для того, щоб вирішити цю проблему. До речі, ідею цього законопроекту мені особисто подав В'ячеслав Аброськін, начальник Донецької міліції, під час відвідування Маріуполя, коли ми з ним на цю тему спілкувались. Але водночас, шановні колеги депутати, я хочу привернути увагу вашу до інших дітей, українських дітей, які живуть на окупованій території. І сьогодні багато хто із вас каже, що ці діти, які живуть на окупованій території, не повинні навчатися в українських вузах, і ми повинні зробити так, щоб вони не мали ніякого відношення. А я питаю, а в яких вузах повинні навчатися українські діти з окупованої території? В ростовських чи в московських вузах? Я вважаю, що вони повинні навчатися в українських вузах, тому що давайте пам'ятати, там російська окупація і агресія. І ми воюємо проти агресора і окупанта, але не проти українців. Проти 2 мільйонів українців, дітей, пенсіонерів, інвалідів, сирот, які чекають на допомогу від нашої держави. Ми не можемо від них відгородитися. Ми не можемо сказати, що вони не мають ніякого відношення до України. Якщо ми кажемо, що Донбас – це Україна, значить і люди, які там живуть, це теж українці.